Замість вільних виборів – внутрішній конфлікт. Такий план Кремля щодо зриву волевиявлення в Україні. Про це Петро Порошенко заявив під час урочистостей з нагоди 5-ї річниці створення Національної гвардії. Президент, прем'єр та головні силовики відвідали одну із військових частин на Київщині. Керівництво держави вшанувало пам'ять 184 нацгвардійців, які впродовж 5 років загинули на Донбасі. Путін не збирається залишити нас в спокій. В ці дні ми бачимо ознаки того, що Кремль хоче використати вибори для дестабілізації ситуації в Україні. Йдеться вже не тільки про втручання в вибори для того, щоб забезпечити виграш вигідних для Москви кандидатів. Йдеться для здійснення цілого плану зриву виборів, переведення їх в формат внутрішнього конфлікту.